Позаду мене Великобірківське стаціонарне відділення Тернопільської районної лікарні. Тут знаходиться один із пунктів обігріву, він розташований на другому поверсі. Перед тим, як потрапити до пункту обігріву, люди звертаються у приймальне відділення, каже працівниця цього відділення Галина Пастух. Якщо до нас поступає така людина, ми кличемо чергового лікаря. Черговий лікар тоді дивиться, оглядає його. Я оглядаю, дивлюся, чи є педикульоз, чи треба, є часом, що треба помити. Миємо, обробляємо. Черговий лікар дивиться, яку допомогу треба надати, і тоді вже в пункт обігріву. Цей пункт обігріву розрахований на 5 осіб, каже заступник головного лікаря з лікувальної роботи Віталій Сахан. За його словами, тут можна випити чай із печивом, є ліжка і шафки, куди можна покласти речі. Є така пора, коли є 2-3 чоловіки, є такі дні, тижні, що немає нікого. Вони в нас не затримуються. Це люди, які перебувають від декількох годин до 6-8 годин максимум. Вони потім самі йдуть, їх тут ніхто не реєструє, не виписує, не приписує. Загалом в області є понад 190 стаціонарних пунктів обігріву, каже заступник начальника обласного управління цивільного захисту Володимир Фаріончук. За його словами, вони запрацюють, коли середньодобова температура по області буде нижче 10 градусів морозу. У кожному районі визначені місця пунктів обігріву, які з настанням холодів будуть функціонувати в робочому режимі. Будуть працювати в області соціальні патрулі, які будуть виявляти тих, кому потрібна допомога при низьких температурах. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Софінської, середньодобова температура до кінця тижня буде від 1 до 3 градусів морозу. Найближчий час ми очікуємо, що найхолодніша ніч буде ніч 4 і 5 грудня. Ми очікуємо зниження температурних показників до мінус 5-7 градусів. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.